Розслідування дорожньо-транспортної пригоди, у якій загинуло двоє поліцейських, триває. Працівникам обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» обіцяють виплатити заборгованість по зарплатні. Доброго ранку! В ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Судово-медичні експертизи, вилучення автівок та допит свідка. Тимчасово виконуюча обов'язки головного спеціаліста зі зв'язків з громадськістю Державного бюро розслідування Олена Резнікова повідомила про хід розслідування дорожньо-транспортної пригоди, у якій загинули двоє поліцейських. Приводом внесення відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань слугувало самостійне виявлення слідчим обставин, що можуть вказувати на вчинення кримінального правопорушення. З повідомлень ЗМІ була виявлена ця інформація. Так, на цей час слідчими територіального управління проведено наступні слідчо-розшукові і процесуальні дії. По-перше, здійснено огляд місця події та вилучено транспортні засоби, залучення судових експертів для проведення судово-медичних експертиз. Можемо повідомити, що відповідні ухвали вже знаходяться на виконанні. Слідчий намагався опитати водія транспортного засобу «Лексус» про те, останній надав свідчення, що він нічого наразі не пам'ятає. Про стан травмованого під час дорожньо-транспортної пригоди чоловіка телефоном розповів головний лікар лікарні швидкої медичної допомоги Олександр Дем'янов. Сьогодні почуваю себе легше. Стан його стабільний. Був прооперований додатковим оперативним втручанням з застабілізації тазу та бедра. Зараз знаходиться на витяженні, і я так думаю, що буде вирішено питання щодо оперативного втручання. Ближайший термін з боку родичів хворого, де він виявить бажання лікуватися або в Миколаєві, або по місту свого проживання. Зараз з ним працюють співробітники правоохоронних органів на предмет виявлення його участі в дорожньо-транспортній пригоді. Нагадаємо, 8 жовтня близько 8 ранку на трасі М14 Херсон-Миколаїв поблизу села Шевченкове Вітовського району зіткнулися два автомобілі – «Тойота» та «Лексус». У дорожньо-транспортній пригоді загинули двоє поліцейських. Вони знаходились в автомобілі «Тойота». 61-річного водія «Лексусу» доставили до Миколаївської лікарні швидкої медичної допомоги. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть кількох осіб. Гроші для погашення заборгованості по зарплатні працівникам обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» знайдуть. Про це стало відомо вчора під час виїзного засідання бюджетної комісії міської ради. Йдеться про 32 мільйони гривень. Директор «Миколаївоблтеплоенерго» Микола Логвінов говорить, підприємство несе збитки через діючі тарифи на теплову енергію. Ціни на енергоносії, товари, роботи та послуги постійно змінюються, але в собівартості теплової енергії це не відображається. Також, каже, користувачів заборгували підприємству 80 мільйонів гривень. До депутатів звернувся з проханням виділити гроші, в тому числі на погашення заборгованості по заробітній платі працівникам. Виділення грошей з міського бюджету дозволить підприємству розпочати опалювальний сезон вчасно. Після 2 годин обговорень члени комісії проголосували одноголосно «за». Підтримали рішення виділити фінансову допомогу ОКП, направити її за пріоритетами, перш за все, на погашення заробітної плати і на погашення електричної енергії. Це вірне рішення, яке було прийнято в складних умовах. Протягом багатьох думок висловлювались рішення, спілкувались депутати, але мені здається, що це було правильне рішення. Тому такий перебіг подій, він надасть можливість розпочати опалювальний сезон без проблем і забезпечити сам найголовніше робітників своєчасної заробітної плати. Йдеться про 32 мільйони гривень, 26 із них – це заробітна плата і 6 – це електроенергія. Опалювальний сезон у нас розпочинається згідно нормативних температур, коли середньодобова температура протягом 3 днів не перевищує 8 градусів. Але наразі очікуємо потепління, тому вважаємо, що опалювальний сезон почнеться протягом найближчих тижнів.
Ще півгодини в ефірі телеканалу ЮА «Миколаїв» триватиме ранкове шоу «Новий день». Мої колеги Тетяна Макушева та Олена Клепа продовжать. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам гарного продовження дня. Наступний випуск новин дивіться вже о 13:30.